Цього разу ми дізнаємося, що таке коло. У нашому оточенні знаходиться безліч предметів круглої форми. Зараз ми вам розкажемо, що таке коло. Спочатку від однієї точки намалюємо лінії однакової довжини. Далі, плавними рухами, з'єднаємо новоутворені крапки. Утворена фігура круглої форми називається колом. Якщо ми змінимо довжину ліній, ми зможемо намалювати кола різного розміру. Насамкінець, точка, розташована у самій середині кола, називається центром кола. На цьому завершимо наше сьогоднішнє заняття.